Спочатку пили, гуляли, а потім почали битися. У Луцьку на найманій квартирі сталася трагедія. Під час чергування один з гостей посварився з іншим. Конфлікт переріс у бійку. Відтак 32-річний лучанин забив кулаками до смерті товариша по чарці. Згодом чоловік отямився та викликав швидку допомогу. Щоправда, медики вже були безсилі. На лаві підсудних 32-річний Олександр Чижевський. Він військовий. Чоловіка обвинувачують у тому, що він забив до смерті товариша по чарці. Застілля було на орендованій квартирі в компанії чотирьох чоловіків. Ось тільки вечір видався невеселий. Між двома виник конфлікт, а згодом і бійка, після якої потерпілий уже ніколи не піднявся. Зрозумівши, що накоїв, підсудний сам викликав швидку, але уже було пізно. Медики не змогли нічого зробити. Я визнаю, каюсь, на той момент не зміг щось зробити. Викликав швидку, потерпілому. Ні в жодному разі не хотів забрати його життя. Так, це була побутова сварка, яка не повинна була закінчити. Але це більше випадковість, звичайно, які обставини. Чоловікові інкримінують не вбивство, а тяжкі тілесні ушкодження, які призвели до летальних наслідків. Підсудний навіть сподівається на те, що замість покарання суд дозволить йому піти на фронт. На цьому наполягає його адвокат Олександр Повх. Ваша честь, і в подальшому, коли знаходячись під вартою, він також відповідності до вимог чинного законодавства просив, щоб змінити йому міру запобіжного заходу на тримання під вартою, з тримання під вартою на особисте зобов'язання. Він хотів, а це закон допускає. Статті 616 нема обмеження відносно даного кримінального правопорушення за частину 121 частину 2. І він дійсно хотів піти служити в армію. Ну і такий механізм діє. Потерпілими у цій справі є дружина і син вбитого. Обидва заявляють по 400 тисяч компенсації. Підсудний визнає вимогу частково, лише половину заявлених сум. Дружина померлого просила у суду суворого покарання. Вимога прокурора – 8 років позбавлення волі. Наразі по цій справі вирок ще не винесено. У суді вирішили не слухати свідків у зв'язку з тим, що підсудний свою вину визнав повністю і висловив щире каяття. Це є пом'якшуючою обставиною. Натомість обтяжуючою є те, що злочин був скоєний у стані алкогольного сп'яніння. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.